Привіт, мене звати Анастасія Олександрук, я акторка, закінчила університет театру, кіно і телебачення імені Карпенко-Карого, працювала на телебаченні, також в театрі, на цю мить працюю у театрі «Антрепризи». Зніматися активно почала останні 2 роки. Спочатку вертикальні ролі у різноманітних серіалах, той же рік закінчився першою моєю ролью у повному метрі. Останній рік в основному знімаюся у 4 серійних фільмах. Була також лінейна роль у серіалі «Весна мого серця». Зараз лінійна роль у серіалі «Виходьте без дзвоника 2». Серед навички сценічного бою, закінчила самоденний воркшоп Британської академії сценічного бою у вересні цього року, бій для кіно. Також навички водіння, крок-автомат, поки що без стажу водіння. Мови українська-російська, англійська, розмовна, можу проходити проби. Дякую вам за увагу, сподіваюся зустрітися з вами на зйомочному майданчику.